Місто і скажіть йому, учитель каже, час мій близько, тут у тебе споряджу Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Як же вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, розламав і дав учням, кажучи, беріть, їжте, це є моє тіло. Потім взяв чашу, подав їм, кажучи, пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питимо віднині з цього виноградного плоду аж до дня того, як питимо його новим з вами в царстві Отця мого. Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! Правильне місце для голубів. Господь з вами, і Богою. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм, шкода мені люду, ось уже 3 дні перебуває зо мною, а не має що їсти. Коли відпущу голодних, додому ослабнуть дорогою. Деякі з них поприходили здалека. Тож відказали йому учні його, з чого і хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут у пустелі. І він же спитав їх, скільки маєте хлібів? 7 відказали ті. Тоді повелів народові він сісти на землю, і взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоби роздавали. І вони роздали народові малий дещо риб, тож поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли і наситились. Ще й поназбирали полишених куснів аж 7 кошиків. Було ж їх із 4000. І відпустив їх. Слово Господнє!
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Одного разу Ісус розповів фарисеям таку притчу. Один чоловік справив вечерю велику і запросив багатьох. В час вечері послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я. Мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу тебе». Другий сказав: «П'ять пар волів купив я, іду їх спробувати. Прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився і тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар та й каже до слуги свого: «Іди, що скоріш, на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих, каліг, сліпих, кульгавих». «Пане», – озвався слуга, – «сталося, як ти велів, і місця є ще». Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Ісус сказав своїм учням: «Я виноградина ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого вчинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова вас перебуватимуть, просіте тоді, чого ви ж забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові, а в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді мого Отця, і в його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна». Слово Господнє! Слава!